Знати власну історію. Вечір пам'яті до 75-х роковин депортації організувала кримсько-татарська громада Львова. Кілька десятків родин згадали ту страшну трагедію та вшанували пам'ять загиблих. А дітям провели своєрідний урок історії, щоб вони знали, що пережив їх власний народ. Детальніше у сюжеті. Про те, як відбувалася депортація 1944-го, дітям спочатку розповіли, а потім показали у документальному фільмі. Вони не могли стримати сліз. Нинішню трагедію, анексію Криму, ці юні кримські татари спостерігають на власні очі. Фатіма з чоловіком та 3 дітьми переїхала до Львова з Криму одразу після окупації 5 років тому. Додому на рідний півострів можуть поїхати лише раз на рік. Вони їздять в Крим, бачать реальність кримську і достатньо тяжело теж переносять це. Народ наш в тяжкому положенні. Кримські татари кажуть, в цей день хочуть вкотре попросити увесь світ про допомогу у боротьбі з російським агресором. Цей день, коли ми дійсно маємо кричати в голос, щоб про це знали і допомагали нам, бо бути самотнім в боротьбі проти такого ворога, дійсно досить великого, це трохи важко. Після історичного уроку та перегляду фільму кримські татари провели дуа за усіх постраждалих від депортації. Цей молебен став вже традиційним. Кожного року ми відмічаємо цю трагічну дату для нашого народу. Это дата депортации, а точнее сказать, геноцида нашего народа. Чтобы они знали, памятали, что было с предками, что было с батьками, с бабушками, с дедушками, кто они вообще. Тем более во Львове здесь это острая необходимость. У нас есть возможные моменты ассимиляции, то есть растворения нашего народа, утери нашей культуры, традиций. Ріана Алієва, Заман, АТР.